пішли з дядьком в парашу, типу, в нічному лобі лагуна, дійсно. Параша, казі. А, це, коротше, поняв, я вже поняв, що таке. Це, коротше, корабель, блядь. Це як в кораблі. Чекай на мене, дай попісти, підем разом заїбав. Чу пісати трохи, ні? Алло. Это Андрей? Да, Андрей. Привет, как дела? А кто? Ты меня не помнишь? Нет. Как у тебя дела? У меня нормально дела. Угу, хорошо. Что делаешь? Да, а с кем я говорю? Не знаю. Я твои треки слушаю. Да? Да, у тебя треки вообще охуенные. Откуда тебе мой номер? Ну, хер его знает. Ну, я тебя знаю. Ты меня знаешь, да, очень хорошо. Я даже не знаю, как тебя зовут? Меня зовут Артём. Ну ладно, если будет время, набери, поговорим там. Насчёт треков за всю хуйню. Сука, гроші верни. Гроші, сука, верни, блядь. Смійся, смійся, смійся. Короче, ну ви ж як поняли? Зараз, короче, в клубі нічному, Лагуна називається. В Рівному, вот. І це, короче, тур, блядь. XS тур, нахуй. Пусенний тур по Україні, я мені. Короче, почався тур, блядь, сьогодні. 14 листопада, потім завтра піздуємо Хмельницький, 15-го, ми чотки пацаті, по команда, ебать, я мені в рот. Потім 16-му ми в Франківську і 17-му в Луцьку, бо, бля. І ми зараз сидимо в гримерці, бачите, коротше, ну, піздяться двоє. Що ти сікуєш? Що ти сікуєш? Я не знаю. Сікуєш, вибігаєш звідси, біжиш туди і падаєш біля мене. Але нормально впадь. Давай, Макс. Це пізда. Зараз відбувається конкурс, напевно, я не знаю. Давай, гідро, зараз наші кінтяри виступати, да. Наші кінти виступати, да. От тут Едік, п'ятік ходить. Коротше, ось такий хлопець, тіба, поняли? На-на-на-на-на-на-на-на-на. Пау! Пау-пау-пау-пау-пау-пау! Коротше, кінти, вечірка закінчилася. Ми кайфанули, у мене що ми кайфанули. Люди не знають, чи кайфанули, там деякі кайфанули, деякі, блядь, кричали, блядь. Вони всі кричали, одна кричала, блядь, включи нормальну музику, заїбали. Щось таке спіздануло, не поміняло, мене ж схарало, блядь, пиздець, блядь. Не подобається, то, блядь, пиздуй нахуй з цього клубу, йобаний рот, що мені, блядь. Ми артисти, нахуй, ми артисти, ми, блядь, граємо жанр такий, блядь, бейс, нахуй. Бейс музика, да, типу, там, гілка йде від неї, там, треп, дабстеп, типу, там, інші, типу, бейс хаус, типу. У мене не грало таке, блядь, жорсткий дабстеп, там, такі, от, треп, що такі легесенькі, типу, там. Таке, оце максимум. Таке грали, що там можна було і потанцювати, попригати, типу. Нормальний двіж, коротше, поняли? Ми якраз, ну, підготували нормальний сет, блядь. Люди не хавали, типу, це, ну, там кажуть, що, ну, 50 на 50, типу, хавали, не хавали, бо. Рандомно висипаємося, блядь, їмо і піздуємо в місто Хмельницький, да, і не Хмельницький. Коротше, блядь, пацьки і дівки, ми провели ти всіх на сцену, коротше. І ми зайшли з дядьком, типу, ну, бухнути, ді, поняли? Тоді, типу, що коняк є якийсь, лише звісно. Ми п'ємо чай. Звісно, сидимо бухнули коняку, блядь. Ми п'ємо чай, я нічого не пив. Бабця, привіт. Ну, коротше, сусідки, типу, поняли? Тут, коротше, Уля, коротше, лишила сусідки, типу, на якісь конкурси. Ми, коротше, зараз захаваємо з дядьком. І сиром захаваємо зараз. Я не можу відкрити, блядь, цей коняк, типу, блядь, це пиздець, типу, як відкривати? Тягни інтернет, хлопці! Коротше, от така хуйня, друзі, блядь. Тут бачите, через телефон. Через телефон ми, коротше, вже напряму трансляцію в клубі, типу. І зараз будемо, типу, пюк-пюк, шампанське, пюк. Новий год, 2018. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Ох, нихуя себе, рэпер. Чё, пацаны, рэперы, да? Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет. Дядя, сегодня мы только вдвоем, между нами. Ты это уронил. Да, мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем, между нами
блядь, развелось цих рэп, это нахуя. Мы промокнем под дождем. Сука, пизда. Пацаны, можно с вами? Да ты долбоёб, дедуля, бля, петь не умеешь, дубил. Ты шо, охуел? А я Игорь, бля. Между нами тает лёд, пусть тебе... А теперь можно, блядь? Да. Моё небо, ты знаешь все, танцуют локтями все, танцуют локтями все, танцуют локтями. Где моё небо, ты знаешь все, танцуют локтями все, танцуют локтями все, танцуют локтями. Давай, бахай, бахай. Бля, ти що, ну чо нахуй на мене, блядь, зразу? Ти хотів мене вбити, да? Зараз бахне в руках, пиздец. Ду-ду-ду-ду-ду! Граната! Пу-пу! Дивись, змий її, блядь, пальці запхай туди. Пу! Гранати! Пу-пу-пу! Пау! Ура! Оу! Шу! Заврогом! Оу! Заврогом! Дайте мне стакана, блядь! Все, погнал, да! Зараз її насипати в долоню і його з'їсти, так що побачимо. Чекай, зараз я буду... Я не знімав нікуди. Давай, блядь. Чекай, мов, Вовочка, знімаю. Да. Добре, чекай. Короче, блядь, зараз я буду їсти корм. Цей корм. З'їсти корм котячий. Я хочу вибрати собі, блядь. Яловичина, м'ясний і курочка. Хочу курочку з'їсти. Трошки. Воу, багато. Ліцепщина. Всім з куркою, так? На пас! Лавандоска! Ну да, давай, Ростя. Ми пробуємо. Там я просто для кота вибираю. Свого кота знаю. Їс. І що? Дядя, це просто піздец. Ростик, як на смак? Ну, бля, ебай, охуенно, бля. Бля, я бы сейчас делал эту чай. Я еблу. Короче, кенты, что хочете съесть? Корм для котів с куркою, типа, їжте, типа, мені сподобалось особисто, да. Не, воно хуйове. Хуйове? Хуйове. Типа, коли ти жуєш, типа, коли ковтаєш, ну, що ти є. Ну, але можна, блядь, можна їсти, блядь, це похуй. Наступне завдання буде для Віталіка, він має з'їсти сире яйце. Там, короче, фу, блядь, що, подивіться? Давай, але давай. Давай, быстро. Раз прийшов, гоу. Жди, воно не п'ється, чекаю. Не п'ється, каже. Треба збутати. Треба віжетерку зробити. Блядь. Ще чуть-чуть. Короче, хто не знав, типа, якщо яйця не помити, да? Типу воду п'яєте яйця, да, і воно таке грязне, там, типу, від говна, типа, і ви можете просто підцепити курячий гриб, так що якщо ви хочете типу, пити яйця або жарити яйця, то перед тим треба їх помити просто. Помити речі луді, типу, що не зачистити, і можете робити, що хочете. Бо, блядь, так зробив Віталій, типу, це дуже опасно, блядь. Так що очікуємо пару днів, подивимося, що з ним буде, блядь.